справ для, але й можливостей для всіх організацій, які долучені до нашого заходу сьогоднішнього. Вільний мікрофон, на якому всі ініціативи, організації, проекти могли презентувати себе, могли розповісти, для чого вони створені, запросити до себе, можливо. От. І, як ви помітили, що не було відбою, всі підходили, розповідали про себе. Я думаю, ми сьогодні поб'ємо рекорд. Кількість інститутів громадського суспільства залучених до організації одного дійства, а саме Дня молоді. Загальна кількість співорганізаторів святкування складає 157.